В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний Владико Андріє, всечесні Отці, дорогі в Христі брати і сестри. Сьогодні наша Україна, наш народ, але теж і світова міжнародна спільнота спогадує сумні роковини. Сьогодні тут, у Києві, день 24 лютого по-особливому увійшов в нашу історію. Ми сьогодні спогадуємо початок повномасштабної російської агресії, нападу нового сучасного російського окупанта на нашу мирну землю. Спогадуємо, тому що наше християнське сумління нам каже, що ми не маємо права забути. Ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо, що війна не почалася тільки рік тому. Ми пам'ятаємо сумний і трагічний початок 2014 року. Ми пам'ятаємо Слов'янськ і Краматорськ. Ці міста початку мучеництва, хресного шляху нашого народу. Ми пам'ятаємо незаконну окупацію Криму, біди і трагедії наших братів і сестер там, на цьому особливому клаптику української землі, трагедію цілого народу кримських татар. Ми пам'ятаємо Савур-Могилу, пам'ятаємо Іловайськ, пам'ятаємо Дебальцеве. А до цієї вервиці, позначеною кров'ю синів і дочок України, 24 лютого минулого року вписалася історія нашої столиці, нашого золотоверхого Києва, який наші князі будували як новий Єрусалим, місто, де Бог мешкає із своїм народом. Можливо, цей день кожен з нас тут присутніх пережив по-своєму. Але всіх нас тоді сколихнуло страшне слово «війна». І цей наш патріарший собор тут, у Києві, відразу перетворився в чудесний спосіб на новозавітній Ноїв ковчег, тут, на берегах Сивочолого Дніпра. Відразу, в перші хвилини цієї новітньої трагедії, наш собор почав наповнюватися людьми. Наші крипти перетворилися на цей ковчег серед розбурханого моря. Ковчег порятунку життя серед смертоносних хвиль, які тоді заливали нашу батьківщину і нашу столицю. Перетворився на простір порятунку і безпеки. Серед тої хвилі, коли ми бачили, як на Київ падають ракети, бомби, як тут над нашими головами кружляли російські гелікоптери. Сьогодні ми пам'ятаємо, спогадуємо, і в цей день цих сумних роковин ми хочемо провести в молитві, пості і добрих діл милостині.
Один із святих церкви, святий Петро Кризолог, стверджував, що молитва, піст і милостиня властиво є одною духовною дійсністю. Він казав, що піст є душею молитви, а добрі діла є життям справжнього посту. Бо те, про що в молитві стукаємо до неба, в пості ми можемо випросити. А ділами милосердя і любові ми можемо отримати від Бога те, про що просимо, про що молимося. Тому ми сьогодні молимося. А так важливо нам сьогодні в тій молитві найперше подякувати Господу Богу за те, що Він нас не покинув в тих найстрашніших, найдраматичніших моментах нашої історії. Що Він був і є з нами. Більше того, Він начебто в тих драматичних хвилинах наново воплотився в тіло нашого страждаючого народу. І кожного разу, коли ми бачили смерть, бачили рани, бачили кров, ми бачили рани самого розп'ятого Христа у тілі нашого народу. І саме завдяки тому, що Він був у нас і серед нас, ми змогли вистояти. Коли хтось сьогодні питається, в чому є секрет стійкості нашого народу, ми можемо з твердістю сказати, коли Господь Бог є серед міста, воно не похитнеться. Це і ті слова, які написані на апсиді собору Святого Софії в Києві. Ці наші молитві ми сьогодні поминаємо усіх, хто віддав своє життя і став на захист своєї батьківщини. Починаючи від героїв Гостомеля, а відтак усіх інших полів битв, як на землі, так і на морі. Сьогодні ми дякуємо Господу Богу за наше українське військо, за наших захисників і захисниць батьківщини, тому що вони нам подарували життя. Ми сьогодні живемо, молимося і працюємо, тому що в ті хвилини, там, біля Бахмуту і Авдіївки, біля Куп'янська і Вугледара, хтось віддає своє життя. Сьогодні в молитві ми хочемо згадати про всіх невинно убієнних в Україні упродовж цього трагічного року. Дітей, жінок, старців, нашу молодь. Ми сьогодні хочемо згадати усіх, кого закатували російські злочинці в Бучі і в Бородянці і в усіх інших катівнях на тих територіях, які вони затоптали своїм грубим чоботом. Згадаємо сьогодні тих людей з Бородянки, яких засипало в підвалах під багатоповерхівками, і які там так і не змогли дочекатися визволення. Так хочеться сьогодні згадати усіх по імені, які віддали своє життя за батьківщину, які невинно були вбиті в Україні впродовж цього останнього року.
але, можливо, по-людськи нам ті хвилини це є неможливе. Це є десятки, а може сотні тисяч людей. Але ми віримо, що їхні імена є записані на небі. І ми сьогодні просимо, щоб ангели на небі перед Божим престолом читали разом з нами ім'я кожного і кожної з них. Ми молимося. Але теж ми сьогодні постимо. Тим постом ми є солідарні з усіма тими, хто сьогодні не має що їсти і пити. З тими, хто перебуває на окупованих територіях. З тими, які перебувають в російському полоні. Ми солідарні з усіма тими, які сьогодні в цей день волають до небес, очікуючи на звільнення. Той час, коли світ думає, як торгувати українськими територіями, ми кажемо, ні, ми не можемо торгувати людськими душами і життям наших братів і сестер там, на окупованому Донбасі, окупованому півдні України, Маріуполі, на нашому окупованому Запоріжжі і лівобережній Херсонщині. Ми не можемо не молитися про окупований Крим. Але теж нашим постом ми хочемо щось діяти. І тому сьогодні молитва і піст нехай буде підтримкою для всіх тих, хто бореться. Підтримкою нашого героїчного війська, наших волонтерів, наших рятувальників, медиків, усіх тих, які кожного дня виборюють перемогу України. Сьогодні нашим постом ми хочемо бути солідарними з усіма, хто втратив рідних, помешкання, майно. Мільйони українців змушені були полишити свої домівки. Мільйони сьогодні опинилися далеко поза межами своєї батьківщини. Сьогодні нашим постом ми єднаємося разом з усіма ними. Сьогодні ми хочемо чинити добрі діла. Бо лише той, хто дає, може отримати. Той, хто ділиться останнім, ніколи не буде відчувати брак чогось сам. Бо то Господь помножує наші ресурси, наші сили, наші можливості. Тому сьогодні ми хочемо подякувати усім тим, які стали солідарними з Україною. Усім тим, які поспішили нам на поміч. Усім тим, які упродовж цього страшного року намагалися голодних нагодувати, спраглих напоїти, нагих зодягнути, подорожніх у дім прийняти. Навіть тих, які невпинно діяли діла милосердя навіть до тіл наших померлих і загиблих. Бо завдяки вселенській солідарності ми в Україні можемо сьогодні сказати, що ця війна, яка спричинила гуманітарну кризу небачених масштабів третього тисячоліття, цю кризу ми могли гідно витримати. І там, куди дійшла рука жертводавця, на тих територіях, які українське військо змогло відстояти або звільнити, ніхто не помер з голоду. Ніхто не помер
від спраги чи холоду. Завдяки світовій солідарності ми переживаємо оцю найстрашнішу зиму в історії України. Чого не можемо сказати про окуповані території? Скільки там людей померло від голоду і спраги, і холоду, мабуть, ще скаже сьогодні історія. В цей день пам'яті ми молимося, постимо і чинимо добрі вчинки. І ми відчуваємо, що Господь Бог дарує нам перемогу. Ту перемогу, про яку у молитві стукаємо до неба. Господь дарує нам перемогу, яку постячи отримуємо. Господь дарує нам перемогу, яку, діючи діла милосердя, ми можемо одержати. Ту перемогу, яку наближаємо кожним днем нашої праці і нашої молитви. Ми можемо сьогодні сказати, Росія уже програла, але ми ще не перемогли. Тому сьогодні просімо цими словами давнього тропаря, яким величаємо хрест Господній. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові Твоєму над супротивниками. І хрестом Твоїм охорони люд Твій. Амінь. Слава Ісусу Христу!